Пліч-о-пліч зі Збройними силами та теробороною воюють добровольці. Вони від початку війни протистоять окупантам у найгарячіших точках України. Зараз хлопцям-добровольцям, як ніколи, потрібна наша допомога та підтримка. Зокрема, амуніція та теплий одяг. Найбільша потреба в хлопцям – це розгрузки, бронежилети, пластини до бронежилетів, також підсумки під гранати, підсумки під магазини – це що потрібно їм, тому що вони фронтові підрозділи, так? Тепловізори, каліматорні приціли, квадрокоптери – це ті речі, які їм треба для того, щоб ефективно виконувати свої бойові завдання. Але також, оскільки зараз такий період, що стало холодно і таки зима трошки повернулася в той час, то також потрібні теплі куртки. Ну, але не цивільні, а щось таке тактичне, хоча б вже спортивне. Частину амуніції передають добровольчому корпусу із-за кордону, а частину волонтери шукають тут, в Україні. Якщо ви можете допомогти з амуніцією, то необхідне закликають приносити у дім ветерана на Злуки 53. Також небайдужих закликають вступати у лави добровольців та спільно зі Збройними силами України та теробороною захищати Україну. Добровольчий український корпус запрошує усіх мотивованих людей долучитися до наших лав. Запрошуємо ми тих, хто не може сидіти без діла і хоче активно захищати Україну. Наші бійці проводять успішні бойові завдання в самих гарячих точках. Вони співпрацюють успішно з ЗСУ і силовими структурами. І тому, якщо ви хочете працювати з надійними побратимами, які мають бойовий досвід, то ми вас вітаємо і запрошуємо до нас. Хлопців, які хочуть вступити у лави добровольчого корпусу, закликають приходити на Злуки 53 у дім ветерана. Наявність зброї та амуніції вітається. Також у добровольчому корпусі потрібні волонтери, які б сортували допомогу.